Доброго дня! Сьогодні ми розповімо про доступні системи внесення добрив для сівалок та просипних культиваторів. Що складає ця система? Серце системи – це насос. Електричний насос, 12-вольтовий, Ремко. Ми вже знімали відео про них, кому цікаво, ми скинемо посилання нижче. І так, у нас є вхід в насос і вихід насосу. Щоб регулювати норму, ми прибігаємо до так званого шим-регулятора. Або в народі говорять частотник. Що він робить? Він керує обертами двигуна, відповідно потоком рідини. Поток збільшується, збільшується норма виливу. Поток зменшується, зменшується норма виливу. Це один із елементів регулювання. Другий елемент – це шайба дозуюча. В шайбі дозуючій є калібровочні отвори. За допомогою цих отворів ми можемо підібрати норми при певній швидкості і певному тиску. Тиск, як я сказав, ми регулюємо за допомогою обертів. Тому що збільшується поток рідини, збільшується тиск. Думаю, тут все зрозуміло. Далі в нас йде такий пристрій, як ротаметри. Яку функцію вони виконують? Вони виконують декілька функцій. Першу функцію – це контроль забиття робочого органу і рівень потоку, рівномірності потоку між декількома робочими органами. 8, 16 їх може бути, 32 – неважливо. Вони збираються на берні, тобто їх може бути необмежена кількість. Ну, звичайно, є межі чогось розумно допустимого. І так, є різні шарики. Для чого це? Під різні густини. Як дозуються? Комплектуються вони по-різному. Можна в даному випадку під шланг 10, можна під бистросьєм комплектувати, можна під різьбу комплектувати, можна зразу форсунку, так як тут, вставляти в ротаметр. У нас цікавий зараз найпростий варіант, це ось фітинг, і в ньому зразу вставлена дозуюча шайба. Ось така дозуюча шайба, в ній отвір. Все просто, вставляється в фітинг, фітинг вставляється в ротаметр. І в нас готова система. Це все може комплектуватися або під фітинги, або під форсунку. Форсунка слугує відсікачем, щоб рідина після того, як ви вимкнули, не витікала далі. Тобто можна все це скомплектувати з форсункою. Багато різних комбінацій можна скомплектувати з простим фітингом під шланг, можна під бистроз'єми, такі як пневматичні фітинги. Тобто є досить багато різних комбінацій. І так, також ротаметр комплектується трійником, в даному випадку він тут, і вхід-вихід є під різні шланги, під бистросьєми, є манометр і набор. Ще один елемент ротаметрів – це їхні фільтри. Фільтр на 50 меш, тут все досить просто, по суті він вічний, тобто він пластиковий. Тут сітка стоїть, він легко чиститься і встановлюється. В даному випадку він ось тут встановлений. Зараз покажу. Ось один фільтр, другий фільтр. На одну секцію, на другу. Так, з ротаметрами зрозуміло. Коли у нас досить багато робочих органів, це стосується зернових сівалок чи культиваторів, де 35 робочих органів може, 40, 60 і тому подібне. Ротаметри недоцільно встановлювати, так як візуально, в принципі, по суті, за 68 колбочками ніякий тракторист не вслідкує. Колектори бувають на 4 виходи, на 3, на 2 і на 1. Це дозволяє нам складати будь-які комбінації. Вони легко з'єднуються. Тут є бистросьєми, ось такі. І ми можемо швидко їх з'єднувати. 2, 1,
три, неважливо, будь-яку кількість. Так само ми сюди швидко з'єми, можемо комплектувати все це форсунками, якщо нам потрібно, або ж виходом під потрібний нам шланг. Чи швидкоз'ємні шланги. Так само сюди вставляються фітинги. Все це зручно, просто і саме головне недорого. Але при цьому якісно. Тобто всі ці фітинги зроблені в Канаді. Це канадська компанія Wilger. Ми є офіційними дилерами в Україні. Звертайтесь до нас, ми допоможемо вам підібрати систему під ваші потреби. Дякую за увагу, підписуйтесь на наш канал.